насос Емашка 1300, яка працює в потужності 5-6 кубів води, є. І вона 5-ступенева, це робить тиск в системі нашого туману. Підвели воду до центрального ряду. Ну це як зробили ми. 25-та трубка. Підвели і до кінця виноградника йде 25-та трубка. Потім кожні 2,5 метри є 16-та та ось такі форсунки. Такі. Та зараз покажу іншу. Та ось отака форсуночка. Від центрального ряду до краю 16-та. Ось, це 25-та, а це ось 16-та. І так повністю по всьому винограднику. Кожні 2,5 метри від краю до краю, зліва направо 16-та. Форсунки кожні 2,5 метри. Якщо так дивитись, то в ряду кожні 2,5 метри є форсунка. І так в кожному. Он форсуночка. Он форсунка. З кожного боку, з краю, також прокладається 16-та та ставляться форсунки. Та на самі крайні ряди по винограднику з кожного боку також чіпляється додатково 16-та та ставляться форсунки, але вже трішки під кутом, щоб не дивилися рівно вгору, а трішки під кутом, тому що направлення вітру, який у вас буде вітер, щоб максимально могло закрити ваші ряди. Якщо ви зможете так на край розмістити, то добре, взагалі чудово. Це навіть буде суперово. Головне, щоб це була мікрокапля туману, але не капля дощу велика. Система повністю замкнута. Врізаєте форсунки, закриваєте края і починає працювати. Скільки потрібно цих форсунок? Форсунок потрібно приблизно 200 на 5-6 кубів насоса. 200-250. Ну, дивіться, по які ви форсунки саме візьмете. Я брав ці в Китаї. Захищає вашу грону, захищає ваш листочок від холодного повітря. Головний момент, який в цьому є, не можна виключати систему захисту, доки повністю не розтане крига, не зійде. Що це? Ось, наприклад, ви зараз підійшли до термометра, дивитесь, бачите плюс 3, а тут ще на листочку є трішки криги, чи навіть десь біля грони. То не виключайте цю систему. Іноді до 9, до 10 ранку вона працює, повністю зійшов льод, розтаяло. Це означає, що можна виключити. У вас тут все мокре, але грона ваша збереглася. Так, як це навесні. Коли ось така маленька брунька, але вона повністю обмерзла, ви не вимикаєте систему. Якщо ви вимкнете систему, ягода відразу, чи брунька відразу загине. Ви її вже не врятуєте. Є тут такий маленький момент, це екзотермічний процес, танення води, криги. Температура 0,01 сота плюс, але не мінус. Якщо ви вимкнули систему, різко становиться мінусова температура і ягодка чи брунька загинула. Ось якось так. Бувають такі моменти, що ви вимкнули світло. Не хвилюйтесь, є 5-10 хвилин вімкнути генератор, запустити його і продовжити захищати ваші рослини. Це реально працює, тому що дим
він не допомагає. Сьогодні вітер в один бік, завтра в другий. Потім він зовсім вітру немає, вгору пішов і неможливо захистити. Захистити, наприклад, якимись препаратами нового типу, так, можна, але все рівно ефективність. Додатково обробити для додаткового антистресу, так, можна, але повністю – ні. Система провірена мною вже близько 6 років, я її використовую, нереально мега-класно працює. Єдиний нюанс – це те, що потрібно бігати півночі до ось таких термометрів та переглядати температуру. Як тільки підійшла до нуля, відразу вмикаємо. Не чекаємо мінус один. Нуль, ввімкнули систему. Ось так. Звичайно, що існує, в принципі, відсоток того, що пошкоджується. Там трішки був вітер, форсунка працювала, але трішки в інший бік. Не дуже добре там навесні попало, на, там, наприклад, на бруньку, вона підмерзла. Але ви ж саме розумієте, що сусідка цієї бруньки, на неї повністю попадала мікрокапелька води, і вона повністю жива, і вона в цьому році вам допоможе. І ви не будете чекати другий, третій порядок просинання бруньок, щоб отримати врожай. Всім гарного дня, гарних врожаїв. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Можливо, щось десь не договорив, тому запитуйте. Завжди вам підскажемо, що робимо ми, як робите ви, на зв'язку, друзі.